З яким настроєм будете Новий рік зустрічати? Надіюся, що наша країна буде дуже добре жити, пенсіонерам буде все нормально, в аптеках не буде дорожати лікарство і надіюся на найліпше. Чесно говоря, даже не знаю. А з чого ви очікуєте від 2015 року? Ну, надіюсь, тільки улучшення. Не дуже гарним настроєм, бо шкода наших хлопців, які воюють в АТО, і, як вам казати, дуже за них переживаємо. І хочемо, щоб повернулися живими, ну, а так що не дуже. Настрій зовсім не святковий. Чого очікуєте, власне, від 2015 року? Чого? Мира, дружби міжнародними. Всього того, не, що хочуть нормальні люди. Так, да, і щоб Україна щастя, була всього, єдина. Хорошого, да. Що очікую? Добре, що очікую, все. Терпіння. Господу молимося, працюємо, трудимося. Щоб мир був, щоб люди добре жили, щоб війна припинилась на сході.